Цього дня приміщення обласного художнього музею заполонило винятково сильне і водночас приємне на слух лірико-драматичне мецо-сопрано Соломії Крушельницької, збережене на старій платівці. Спів всесвітньо відомої співачки став своєрідним пісенним тлом для понад 20 робіт учасників мистецького проєкту. На живописних полотнах митці відобразили образ Примадонни, котрі аплодували оперні і концертні зали кращих театрів Італії, Іспанії, Франції, Португалії, Єгипту, Аргентини, США та багатьох інших країн. Презентація проєкту присвячувалася 150-річчю від дня народження української співачки, ювілей якої відзначатимуть в Україні у вересні цього року. Сам же проєкт започатковано ще 6 років тому. У ньому твори відомих українських художників, об'єднаних однією метою – відтворити у живописі образи великої співачки, видатних постатей, з якими вона працювала та спілкувалась, а ще відобразити прекрасні куточки України та Італії, пов'язані із життям та творчістю оперної примадонни Соломії Крушельницької.